Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 жовтня. Сьогодні у випуску. Переселенці із зони АТО і Криму можуть отримати адресну допомогу на Сумщині. Новопризначений начальник сумської митниці Олександр Гуцал провів першу прес-конференцію. Майбутні сумські медики допомагають бійцям АТО. На Сумщині, згідно урядової постанови, виплачуватимуть щомісячну адресну допомогу вимушеним переселенцям із зони АТО та Криму. Для того, аби її оформити, потрібно стати на облік до органів соцзахисту. Звертатися за грошовою допомогою слід тим переселенцям, які дійсно її потребують. Тобто не мають житлової нерухомості за межами зони АТО та Криму, великого банківського рахунку, кількох нових автомобілів тощо. Виплати призначаються сроком на 6 місяців і утримуються уповноваженим представником родини. На сьогоднішній день за призначенням допомоги звернулося 156 сімей. Допомога призначається в таких розмірах на кожну працездатну особу. 442 гривні, на непрацездатну особу 884 гривні. Непрацездатними особами є пенсіонери, інваліди та діти. Допомога призначається кожній особі, але загальна сума допомоги не може бути більшою, ніж 2400 гривень. Для того, аби півроку отримувати грошову допомогу у повному обсязі, існують певні вимоги, зазначає Людмила Мусіяка. За її словами, працездатні громадяни мають знайти роботу протягом 2 місяців. Якщо працездатні особи протягом 2 місяців не працевлаштувалися, немає значення, чи це за сприянням служби зайнятості, чи це самостійно вони шукають роботу, то через 2 місяці розмір допомоги для цієї особи ми зменшуємо на 50%. Тобто ми починаємо платити не 442 гривні, а 221. Якщо й далі особа не працевлаштовується, то заплативши 2 місяці половину розміру допомоги, ми на цю особу допомогу припиняємо. Обов'язковою умовою для призначення адресної допомоги є наявність довідки внутрішньопереміщеної особи. Але коли заявник звертається до нас в управління соціального захисту населення за місцем фактичного проживання, то він подає паспорт і заповнює відповідну заяву. Заява досить велика, об'ємна і містить багато інформації про особу. Ну, це персональні дані, звичайно. Пред'являє людина паспорт. Якщо паспорта немає з різних причин, необхідно особі звернутися в органи міграційної служби для відновлення документів, але там видадуть тимчасову посвідку, з якою потім громадянин може звернутися до нас. За інформацією обласного департаменту соцзахисту, нині на Сумщині проживає до 8 тисяч вимушених переселенців. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Новопризначений начальник сумської митниці Олександр Гуцал провів першу прес-конференцію в новому статусі. Отже, що змінилося з часів Євромайдану на кордоні та в кабінетах? Події на сході України вплинули на стосунки з північним сусідом на Сумщині. Після того, як прикордонники почали копати захисний рів, поменшало контрабандистів і не тільки. Пасажиропотік впав майже більш ніж в 2 рази. Кількість потягів скоротили, поміняли графік, тому що люди перестали їздити. Звичайно, їздять тільки в сусідні області, як вони їздили, так. А в зв'язку з анексією Криму, то дуже скоротився і потік російських туристів до нашої країни. Також впав і товарообіг з Росією. Однак це не позначилось на митних платежах, що стягують до держскарбниці. Як показує митна статистика, порівняно з вереснем минулого року сума фактично перерахованих податків збільшилась на 67 мільйонів гривень. Зважаючи на те, що з Російською Федерацією в нас існує угода про вільну торгівлю, і митом російські товари не облагаються, тому і зменшення цього товарообігу, воно майже не вплинуло на виконання планових завдань, на поповнення державного бюджету. Переорієнтується бізнес. Бізнес починає працювати з Європою.
Чи буде проведена люстрація в установі? Адже, як відомо, до цього часу керівні посади на прикордонних постах сумської митниці обіймали вихідці з Донбасу. Перш за все, в мене виходять це професійні якості співробітників. Якщо вони дійсно професійно виконують свої обов'язки, то звільняти людей тільки за те, що вони прийшли при якомусь керівництві, я не вважаю для себе це прийнятним. Сам Олександр Гуцул працював у Головному управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Київській регіональній митниці. З 2011 року по 2013 рік обіймав посаду заступника начальника служби боротьби з контрабандою Сумської митниці. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Майбутні медики допомагають бійцям АТО. Студенти-викладачі Сумського медколеджу зібрали кошти і влаштували благодійний концерт для військових. Для поранених завтрашні лікарі здали і кров. День українського козацтва відтепер і День захисника України. Тож студенти-медики вирішили влаштувати благодійний концерт, аби допомогти сучасним козакам на фронті. Зібрали понад 14 тисяч гривень. Тепер на передову поїдуть бронежилет, балаклави, бушлати і слова підтримки. На кожній серветці понаписали свої побажання, написали свої номери телефонів, щоб бійці могли були зателефонувати нам, познайомитись, пообщатися, просто відволіктися від тих подій. Крім того, здали кров для поранених і щиро вірять у перемогу українського народу. Ми емоційно в те, що наші воїни, наші солдати повернуться до міста Суми, до України, до кожної оселі живими, неушкодженими, тому що ми їх тут дуже чекаємо, віримо в те, що вони найкращі, найсильніші. І дякуємо їм за те, що вони там, за те, що вони нас захищають, захищають наші домівки і дають нам ще один день зазирнути на небо і радіти сонцю. Вони були мотивованими, тобто ніхто нікого не заставляв не збирати речі, не здавати кров, не придбати бронежилет. Це була ініціатива студентів і викладачів. Серед почесних гостей – ті, кому дякують за мир і спокій. Про солдатське життя студенти чують з перших вуст. 80% вважають нас хунти, фашистами і окупантами. Ті, які відстояли міста, такі як Артемовськ, там, да. Там вони благодарні. Були наші парні під Іловайськом, 17 чоловік було в плену, слава Богу, всі живі, всі повернулись. На даний момент в полку троє погибших. Серед бійців АТО цілі покоління пов'язані з Альма-Матер. Тому підтримка одне одного – не просто святий обов'язок, а швидше – щирий поклик душі. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.